Не знаю я, що буде після нас, які природа береться шати. Єдиний, хто не втомлюється – час. А ми живі, нам треба поспішати. Кіра Касенець знає на пам'ять 20 віршів, зокрема Лесі Українки, Ліни Костенко, Тараса Шевченка. Мама мені спочатку читає, потім я розказую той віршик десь на один день або два, і я так запам'ятовую. Кіра Касенець знає 4 мови – українську, англійську, російську та румунську. Свій перший вірш з дорослої поезії вивчила в 4 роки. Дитячі її вже були не цікаві, вона все я брала для 5-х класів, для 6-х, тому що всі дитячі дуже короткі. А вона, я бачила її потенціал, що вона могла дуже довгі вивчати, і мені самі було цікаво, ну от який вірш вона може вивчити. І все довші, довші, а всі довші – це вже дорослі вірші. І вона їх дуже легко сприймала, вона взагалі, я можу прочитати, у нас така методика, я і прочитаю його, поясню. Вона десь на 80% просто мені його передає. За словами мами Кіри, Вікторії Бокоч, дівчинка любить знімати розмовні відео. Які гарні відео сама записує, і саме основне, що щоб це ніхто не бачив, вона входить в роль, вона настільки це цікаво розповідає. Якщо вона бачить, що я там займаюся спортом, особливо на карантині, я там вдома це все робила. І бере, і спорт – це здорово. Я покажу вам, як потрібно займатися спортом. І ставить камеру, віджимається, все, посмотрите. І це все коментує, але так смішно коментує. Рекламування віршів Кіра Касенець любить співати. Дівчинка відвідує уроки вокалу та малювання. Кішка п'яла м'я, дімінеця, веді на кіті скинти, гайку міне. Руслана Гостюк, Остап Попович. Новини на Суспільному.